Вберегти голови львів'ян. У місті завершують обрізати аварійні та сухі гілки на деревах. Найчастіше їх знищують у тих місцях, де гілки нависають над пішохідною зоною. Виконують цю роботу ЛКП «Зелений Львів» у парках та скверах трьох районів – Галицькому, Личаківському та Франківському. Завершується, верніше, планова обрізка дерев по всіх парках. На сьогодні ми вже використали коштів десь порядка 900 тисяч по зеленню за кошти природоохоронного фонду. І на сьогоднішній день ми вже завершуємо роботи по обрізці і дерев та зниттю аварійних дерев. Вже закінчили роботи у парку Піскові озера та частково у Личаківському. А до кінця грудня пошкоджений гілок не повинно бути у жодному парку міста.